Добрий вечір у прямому ефірі «Вісті». Спочатку коротко про головне. Проблеми інтеграції науково-освітнього інтелектуального потенціалу обговорюють на міжнародному симпозіумі, який відбувається у Тернопільському технічному університеті імені Івана Полюя. Відчуй подих життя. Під таким гаслом з 22 по 30 червня святкуватимуть День молоді у Тернополі. Українському домі «Перемога» відкрили виставку фотографій, які відображають добрі справи. Президент України Віктор Янукович вимагає від уряду доопрацювати закон про заклади охорони здоров'я, який регулюватиме правові відносини в медичній сфері. Про це глава держави сказав під час засідання Комітету з економічних реформ. Для реалізації національного плану дій потрібна консолідація політики, влади й уряду. Минулого року вдалося досягнути значних зрушень у соціальній сфері, підвищити зарплату та пенсії. Однак, за словами глави держави, не прийняті закони на совісті політиків, а блокування роботи парламенту – не що інше, як політична безвідповідальність. Їх також треба приймати, ці закони, які розроблені урядом. І не дивитись на цих політиканів, які сьогодні заважають жити людям в країні. Безумовно, всі питання вирішуються за столом переговорів. На розгляді у Верховній Раді також перебуває закон про стимулювання нових робочих місць. Незважаючи на те, що парламентарії його поки не ухвалили, на місцях уже готуються втілювати документ у життя. Закон розкриває широкі можливості для вирішення економічних питань. Відчутні зрушення відбулися і у сфері пенсійної реформи, упевнений Віктор Янукович. Закон про скасування якої не набрав відповідної кількості у парламенті. Тому, за словами глави держави, почати варто продовжувати. Боротьбу треба вести. Я ще раз кажу, за кожне робоче місце. Там, де відбуваються позитивні зрушення, незважаючи на ті перешкоди, це дуже добре. Треба далі рухатись, напрацьовувати нормативно-правову базу. Впровадження в життя медичної реформи відбувається досить непросто. Утім, результати пілотних проєктів показали – позитивні зрушення все ж є. Це стосується первинної медицини та відкриття нових медико-соціальних та перинатальних центрів. Люди задоволені наближенням лікарської допомоги до місця проживання. Особливо це відчутно на селі, де вперше за багато років отримали сімейного чи дільничого лікаря в межах, як кажуть, пішохідної доступності. Вони не бачили вже там лікарів десятиліттями. І зараз люди задоволені. І зараз я звертаюся до голів адміністрації обласних. Шановні колеги, ви відвідайте пілотні регіони. Для вирішення усіх запланованих проєктів потрібні чималі кошти. Без затвердженого бюджету на друге півріччя заплановані реформи будуть недосконалими. Глава держави також зазначив, що варто забезпечити більш ефективне використання коштів на рівні регіонів. Експерименти необхідно завершувати. Я хотів би, щоб по першому півріччі, ми все ж таки розглянули бюджет на друге півріччя і внесли відповідні корективи. Бажано в бік збільшення. Загалом з 800 запланованих інвестпроєктів нині функціонує лише 60. Віктор Янукович закликав увесь Кабмін на чолі з прем'єром до кінця першого півріччя імплементувати усе заплановане. Інакше, за його словами, уряд у відпустку не піде. Завтра у навчально-практичному центрі первинної медико-санітарної допомоги у селі Увисла Гусятинського району відбудеться нарада з реалізації пілотного проєкту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою, у якій візьме участь головний позаштатний спеціаліст Міністерства охорони здоров'я України професор Василь Нетяженко. Як ми вже повідомляли, у Тернополі з мотузкового атракціону впав 12-річний хлопець. Сталося у парку Національного відродження. При падінні з 3-метрової висоти дитина отримала травми. Перед кожним
сезоном відпочинку, на початку літа, обов'язково щорічно робиться спеціальною організацією, яка називається Тернопільський експертно-технічний центр, робиться технічний огляд і експертне обстеження цих атракціонів, і їм видається дозвіл на експлуатацію. Той експерт, який обслідує, він ставить свій підпис, і це, якби, не дай Бог, щось там сталося, значить, це є кримінальна відповідальність. Він несе кримінальну відповідальність за те, що він ставить свій підпис на тому чи іншому об'єкті підвищеної небезпеки. Я наголошую, підвищеної небезпеки. Тому що ті атракціони, які знаходяться на прибудинкових територіях, маленькі качельки, гойдалочки, різні надувні там батутики, вони не підлягають під правила будови і безпечної експлуатації атракціонної техніки. Цей атракціон, на якому стався цей нещасний випадок, значить, не підлягає під правила, не підпадає. Він не є атракціоном підвищеної небезпеки. І він буде, ми там на ньому, значить, не роб, дозвіл йому не давався від нашого територіального управління. І він не є об'єктом підвищеної безпеки. Мотузковий парк так називається. Але там особа, яка підприємець, яка відповідальна за експлуатацію цього атракціону, пройшла навчання з питань охорони праці. Інструктори, які там він має, значить, відповідні, маються інструкції. Все, тобто для експлуатації того атракціону. Ну, але бачите, сталося таке. Але на щастя, дитина, вже навіть сьогоднішня інформація, там немає ніякого перелому хребта, як було спочатку надано в засобах масової інформації. Там забій спини, забій позвонка, невеликі царапини, і дитина знаходиться наразі в дитячій обласній лікарні. Цей випадок перевіряє прокуратура, а про безпечність атракціонів Тернополя у наступних випусках. Продовжуємо. Як науково-освітній та інтелектуальний потенціал народу може змінити країну? Про це сьогодні говорили науковці на міжнародному симпозіумі в Тернопільському національному технічному університеті. Захід був непересічним завдяки участі всесвітньо відомого економіста Богдана Гаврилишина. Науковець живе у Швейцарії, а народився на Тернопільщині. Він єдиний українець, який є дійсним членом Римського клубу, входить до когорти 100 найінтелектуальніших людей світу. Від сьогодні Богдан Гаврилишин – почесний професор Тернопільського технічного університету імені Івана Полюя. Якісна освіта, наукові здобутки та колективний інтелект – все має використовуватися в управлінні державою, переконані учасники симпозіуму. Ті країни, які спромоглися добитися цього взаємозв'язку, нині входять до найрозвиненіших держав світу. Мета цієї конференції, звичайно, є пошук шляхів подолання тих, скажімо, негараздів, які існують в нашій країні, в економіці, в суспільстві. В Україні ситуацію можуть змінити тільки молоді люди, які отримають якісну освіту, переконаний Богдан Гаврилишин. На його думку, сучасна людина повинна опанувати добре хоча б два освітні напрямки, наприклад, природничий та гуманітарний. Я за першою освітою інженер, потім здобув економічну. Це мені допомагає системно аналізувати проблему, продукувати нестандартні пропозиції її вирішення, каже видатний науковець. Знаєте, людина, яка є тільки експертом, спеціалістом в якійсь одній дільниці, я знаю, я був короткий час спеціалістом в фотоелястиці, знаєте, то він знає свою ділянку, але він навіть не розуміє чинність цієї ділянки, тобто як це відноситься до інших. Знаєте, треба, значить, щоб вміти думати системно, щоб вміти те, що робити певні синтези, то треба дивитися на якесь питання, бодай з двох зовсім відмінних оптик. З цієї точки зору і майже діаметрально інші точки зору. Доктор технічних наук Тимофій Рибак вважає, що українці мусять переглянути поняття «державотворчий процес», а ще зі садочку формувати у дітей мислення, як вирішувати нагальні соціальні проблеми. Що таке державотворчий процес? Це не тільки політика, це і економіка, це освіта, це якраз конфесійні відносини, це стан Збройних сил в Україні. Все це державотворчі процеси.
Науковець Тетяна Сербинська, яка працює в Польщі, вивчає проблеми державного управління кількох європейських країн та України. Каже, освітній рівень українських управлінців є неконкурентним в сучасних умовах. Пані Тетяна наголошує, що це ще й проблема соціальна, бо під час соціологічних опитувань молоді українці не знають, чого хочуть від життя, не мають цілі. Коли я проводжу опитування серед людей і серед дітей, скажімо, там школярів, немає ідеалів, немає цілей, на які би ті люди взорувалися. І росте така дитина, і невідомо, ким вона хоче бути. Вона йде просто традицією, так? Вона йде по ситуаційному такому якби підході. Вони кажуть, я не знаю, що завтра буде. Може, завтра прийдеться виїхати кудись, може, завтра там якась революція станеться. Тоді я побачу, що робити. І суспільство, і його лідери повинні мати не тільки мету своєї життєвої діяльності. Люди повинні не боятися мріяти, наголосив у своїй доповіді Богдан Гаврилишин. Люди, які мріють, здатні зробити більше, каже відомий економіст. Можуть це зробити якраз молоді люди, нова генерація. То для мене молоді люди тут в Україні. Це і люди, від скажімо, треба мати певну очіють певне знання, і тільки тих беру під увагу. От люди від 20-22 роки до 35. Що характеризує тих людей? Багато з них знають мови. Про це говорили, я був дуже вражений, настільки до цього енергії, настільки діяльності в цьому нашому технічному університеті є. Це дуже важливо. І то деякі знають, значить, дуже багато мов, а не тільки там справді, ну, як знати французьку мову, для французів, знаєте, це автоматичний партнер. Бо для них, якраз вони ті горді за цю мову, за свою культуру. І це, значить, є дуже легко працювати з ними, як ви знаєте їхню мову. Науковець з Туреччини вивчає український освітній простір з 2005 року. У Криму його країна відкрила гімназію, куди відбирають найталановитіших дітей, а також приватну школу. Каже, Україна, на його думку, повинна економічно більше підтримувати середнього. Як повинні трансформуватися українська економіка та освіта, всесвітньо відомий економіст Богдан Гаврилишин розповість у розширеному інтерв'ю у програмі «Що робити». Міжнародно-молодіжний проект «Мій талант, моя робота» триватиме у Тернополі до 15 червня. В рамках заходу українські та польські школярі вивчатимуть українську культуру і звичаї. Детальніше у сюжеті. Проект організовує Тернопільський обласний молодіжний центр праці спільно із добровільним корпусом праці міста Жешов, Польща. Мета заходу – молодіжний обмін і популяризація українських традицій та працевлаштування школярів у майбутньому. Цікавість цього заходу в тому, що молоді люди себе можуть проявити саме у творчому нахилі, і той, хто планує, ну, скажімо так, десь йти подальше вчитися в якийсь навчальний заклад, чи, зокрема, творчий, так, творчого напрямку, то зможуть щось тут навчитися і вже побачити, який більший їм нахил лежить у майбутньому. То, можливо, для них навіть той напрямок, який вони сьогодні почнуть, то ту роботу, яку вони почнуть, стане для них такою місією життя чи взагалі роботою. Навчання польських та українських школярів проходитиме у формі творчих майстер-класів, екскурсій, спілкування із майстрами народної творчості. Приїхали ми на запрошення Тернопільської адміністрації обласної, тому що в минулому році ми підписали порозуміння про співпрацю між Тернопільським молодіжним центром праці і нашою комендатурою. І ця співпраця, як бачите, є плідна. В минулому році ми зробили такий проект Європейського союзу з тернопільською молоддю у нас в Жешові, в Польщі. І в цьому році ми написали проект, який є інноваційний. І приїхали сюди до вас, дякуючи до фінансування Європейського Союзу. Нам дуже подобається в Тернополі. Дуже, по-перше, гарні люди, щирі люди, гостинні, дуже гарне місто. Ваше озеро – це ваша візитна карточка. Польські юнаки та дівчата поділились досвідом малювання фарбами на футболках та склі. А українські школярі показали майстерність ліплення виробів з глини, малювання писанок та виготовлені ляльок-мотанок. Дуже добрий спосіб, щоб запізнати іншу культуру і познайомитися з новими людьми. Що найбільше подобається? Який досвід несе на область? Що тут дуже багато занять, які можуть допомогти нам в майбутньому і можуть допомогти нам вибрати наш шлях в майбутньому. Учасники проекту спробували свої сили у спортивних іграх з футболу та волейболу. Результат гри очевидний – перемогла дружба.
От молодь виразила таку пропозицію, що якщо ми будемо далі робити продовження проєкту, то щоб обов'язково якісь спортивні змагання впровадити. Отже, сьогодні ми впроваджуємо спортивні змагання з волейболу і футболу, але в групах мішаних, тому що не можемо так поділити, що Польща, Україна. Навіть мені не дофінансували проєкт для того, що мусять бути мішані групи. Сьогодні у нас є група вболівальників, як з польської сторони, так і з української. Маю надію, що молоді дуже сподобається, бо здоровий спосіб життя – це спорт. Змагання цікаві тим, що саме в грі народи здружуються, і ми стаємо ближчим один з другим, і ми вже потім жартуємо разом спілкуємось. У кінці проекту усі творчі роботи, виготовлені учасниками, будуть виставлені на ярмарці-виставці «Мій талант – моя робота». Відчуй подих життя. Під таким гаслом відбудеться святкування Дня молоді у Тернополі. Заходи триватимуть з 22 по 30 червня. Про свої плани та ідеї розповіли на прес-конференції у Тернопільській міській раді представники громадських організацій. Більше у сюжеті. 30 червня в Україні відзначається День молоді. Традиційно відбуватиметься це свято цілий тиждень, починаючи з 22 червня. Особливістю є те, що його організовують та проводять спільно з владою. Молодь виступає не просто активним учасником заходів, а й, власне, формуватиме саме свято, зауважив голова молодіжної міської ради Любомир Шимків. Ми вирішили, що потрібно зробити такий цілий тиждень молоді, поєднати соціально корисне з розважальним. У нас, якщо ви вже дивилися програму, то в нас там і є здача крові, відповідно, якби соціальна акція, також є багато різних розважальних акцій. Відповідно, ми старалися поєднати корисне з приємним. Заходи спрямовані на те, щоб молодь сама активно долучилася до проведення свята для себе самих. Відрадно, що цього року стільки громадських організацій залучилося до його проведення. Розроблено велика кількість заходів. Загалом протягом тижня буде близько 30 різних заходів проведені в місті Тернополі. Є різні спрямування їх. Основне завдання міської ради, нашого управління, зокрема, це надання сприяння молодим людям в їхні ініціативи. Юнаки та дівчата поринуть у вир активного відпочинку та цікавого дозвілля. Вже з першого дня, 22 червня, відбудеться турнір з футболу у комплексі «Динамо». Згодом святкування перейде до острівця Кохання, де тернополяни зможуть послухати акустичні пісні під гітару. День молоді буде насичений різноманітними подіями – від показових виступів спортсменів та екстремалів до пізнавального квесту. Цього ж дня відбудуться змагання стрітболу та флорболу. Як зауважив начальник відділу молоді та спорту управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту Тернопільської міської ради Андрій Рибак, присутні можуть долучитися і до ряду інших заходів, які триватимуть у парку Тараса Шевченка. Тут юні поети та літератори матимуть змогу продемонструвати свої твори на літературних читаннях. Також відбудеться ярмарка молодіжних громадських організацій – боді-арт, вуличне графіті, конкурс малюнка крейдою, вуличні танці. Загалом у День молоді тернополянам запропонують різноманіття розваг, тож у цей день кожен знайде для себе щось цікаве, нове та корисне. Також ми організовуємо соціальну акцію «Здача крові», тому що кров – це те, що має кожен і потрібне також кожному. Її не так важко здати, тобто для організму ніякої проблеми не складає виділити 300 грам крові, але для когось цих 300 грам крові може врятувати все життя. Тому звертаюся до всіх тернополян протягом цього тижня, щоб долучились до нашої акції. І також звертаюся до потребуючих людей. Якщо комусь потрібна буде кров, звертайтеся до організаторів. Ми цю кров не збираємося перетворювати в комерцію, вона буде на благодійних засадах, розділена між людьми, які дійсно цього потребують, між дітьми. В Українському домі «Перемога» відкрили виставку фотографій, які відображають добрі справи. Це кращі роботи за результатами третього всеукраїнського конкурсу «Благодійність крізь призму об'єктива». Деталі у сюжеті. Відбір фоторобіт провели минулої осені. Тоді учасники надіслали понад 600 фотографій, з яких журі обрали 40 найкращих. Виставка вже побувала в Кіровограді, Харкові, Черкасах, Житомирі. Тепер побачити благодійність очима фотографів можуть і тернополяни. Заснував фотовиставку Український форум благодійників під патронатом Національної спілки фотохудожників України. У Тернопіль вона завітала завдяки молодіжній громадській організації «Файне місто».
В цих роботах показана благодійність в культурі, в освіті, в мистецтві, також в житті громади, також в спорті. Також показана благодійність просто від ініціативних людей. Взагалі, мета даної фотовиставки – це привернути увагу до благодійності, привернути увагу до нелегкої долі людей, які зображені на світлинах, і також людей, які залишились поза кадром, щоб показати людям, що є ще ті добрі вчинки, і надихнути їх на добрі справи, також надихнути їх на розвиток та якесь натхнення, щоб робити щось приємне іншим людям. Серед фотографій є роботи двох тернопільських авторів – Ореста Лежечка і Валентини Охлопкової. Це нетривіальні сюжети про людей, які не часто потрапляють у кадр, однак завжди привертають увагу читачів, слухачів, глядачів. Вони навчають, як ставати багатшими, віддаючи багато, і як ділитися щастям, будучи обділеними. Ця виставка проходить вперше в Тернополі. Вона всеукраїнського не була такого масштабу, але ми виграли тендер на проведення цієї виставки. Ми хочемо, щоб люди стали більш відкриті до благодійності, щоб вони були небайдужі до цього. І кожен з нас може внести хоч маленьку частинку благодійність. І це буде для людей найкраще. Кожен повинен долучатися до цієї акції, приходити, подивитися, набратися якогось досвіду, відкрити свої серця для людей, які потребують цієї благодійності. «Добро, яке ти робиш від серця, ти робиш завжди собі», – писав Лев Толстой. А Сократ говорив, що необхідно лише пояснити людині, що таке добро, і вона почне його робити. А відповідно всі злі вчинки – від незнання. У цьому переконався кожен, хто сьогодні завітав на виставку в Український дім «Перемога». Мене ця виставка дуже вразила, тому що кожна людина через свою буденність не звертає уваги на тих людей, дітей, старше покоління. Просто це все проходить мимо нас. А коли ти навіть просто на фотографії, яка зібрана в одній аудиторії, ти можеш на це подивитися, ти трішки переосмислюєш своє життя. Наприклад, мене дуже вразили фотографії там, де діти з ДЦП. І коли вони прагнуть чогось навчитися, і коли їм цього допомагають, їхня маленька радість приносить настільки тобі якесь таке душевне таку відраду від всієї буденності, від того, чого ти насправді навіть не звертаєш уваги. Мене дуже здивувало, що такі прекрасні фотографії тут, скажімо так, виставлення, на які можна подивитися, можна багато чого, скажімо так, пригадати, згадати своїх бабусь, дідуся, які також, в мене вони також воювали в Другу світову війну, і це мені нагадує про них. Триватиме фотовиставка до 18 червня, а восени проведуть уже четвертий всеукраїнський фотоконкурс «Благодійність крізь призму об'єктива». З 13 по 14 червня в області відбудеться навчальна семінарна рада за участю керівників пенітенціарних закладів Хмельницької, Волинської, Івано-Франківської, Рівненської, Львівської, Чернівецької і Тернопільської областей. Практичну частину семінару проведуть у Копичинській виправній колонії. Відбулися ігри чемпіонату Тернопільської обласної організації ФСТ «Динамо України» з міні-футболу. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. У змаганнях взяли участь майже 100 учасників з 11 команд колективів фізичної культури правоохоронних органів. На футбольному полі змагалися найактивніші спортсмени Тернопільської міліції, податківці та працівники Служби безпеки в Тернопільській області. Окрасою змагань стала фінальна гра між спортсменами з Тернопільського управління податкової міліції ДПС та управління Служби безпеки. Основний час поєдинку закінчився нічиєю. За результатами післяматчевих пенальті переможцем стала команда податківців. Другою, відповідно, стала команда УСБУ. А бронза дісталася футболістам обласної міліції. Кращим воротарем чемпіонату визнано учасника команди податківця Ігоря Кузика. А звання кращого гравця отримав Тарас Судомир з обласного управління внутрішніх справ. Команди-переможці та призери змагань нагороджені кубками та дипломами обласної ради «Динамо». Нагородження проводив голова Тернопільської обласної організації «Динамо», начальник МВС України в Тернопільській області, генерал-майор міліції Віктор Сак та члени президії. Ми дійсно показуємо, що колектив «Динамо» – це спортивні, нормальні люди, не тільки працівники правоохоронних структур, силових структур. Ну, от, але ми можемо показати і хорошу гру, і можемо протистояти не гірше, ніж інші професійні команди.
Сьогодні вночі у Теребовлі сталася пожежа у торговельному кіоску. Наслідки споруду знищено та пошкоджено сусідній кіоск. Пожежу ліквідував черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини. Завдано збитків матеріальних цінностей на суму 25 тисяч гривень. На цьому у мене все. Дякую, що ви з нами. І на все добре. Питання використання і захисту об'єктів культурної спадщини України та Польщі обговорили під час виїзного засідання у Збиразькому замку. У ньому взяли участь представники Комітету Верховної Ради України і Комісії Сейму Республіки Польща, керівництво облдержадміністрації та обласної ради, фахівці туристичної галузі Тернопільщини, Львівщини, Хмельниччини та Закарпаття. Збиразщина зустрічає гостей з інших областей України та з Польщі. Виїзне засідання розпочали в органному залі замку. Вітальне слово від голови облдержадміністрації передав його перший заступник Микола Головач. Він ознайомив присутніх з пам'ятками архітектури та видатними місцями нашого краю. Лише фортифікаційних споруд на Тернопільщині майже третина від загальнодержавної кількості, тому туристична галузь в області є важливим фактором регіонального розвитку. За наявним потенціалом і багатством архітектурної спадщини Тернопільщина має найвищі показники серед регіонів України, а по кількості замків та фортифікаційних споруд ми займаємо друге місце після Криму. Основна маса об'єктів культурної спадщини, вона зосереджена в малих історичних центрах, до яких відносяться практично всі районні центри області. Тому, коли ми працюємо якраз над збереженням, над реконструкцією, над реставрацією, то ми зрозуміло і сприяємо розвитку і міст Тернопілля. Збереження історичної спадщини – не лише наш обов'язок, але й передумова вступу України до Євросоюзу, зазначають учасники. Стримує розвиток туризму недостатній рівень інфраструктури. Відкриваються нові готелі і санаторно-курортні комплекси. Повстає в нових готелях, також санаторіум. Збільшується туристичний потік, а з ними зростає кількість робочих місць. Це позитивний фактор. Але слід зауважити, що на даному етапі серйозним гальмом у розвитку туристичної галузі є поганий стан наших доріг, а також нашої інфраструктури. Вирішення цієї проблеми не під силу одній державі. Тут слід активніше використовувати можливості бізнесу, а також, що дуже актуально в наш час, спільні європейські гранти. Прикладом цього можуть бути західні регіони, де в реставрації історичних і культурних пам'яток використовуються не тільки державні кошти, а й активно задіюються дзеркальні проекти. У нашій області є умови для розвитку практично всіх видів туризму. Пріоритетний напрямок – замковий. Проте на перешкоді його розвитку – неналежний рівень збереження пам'яток архітектури. На їх реконструкцію та утримання державного фінансування недостатньо. Потрібна підтримка бізнесу. Однак у нас відсутній дієвий механізм продажу чи передачі у довгострокову оренду історико-культурних об'єктів, а також співпраці інвестора і Державної архітектурної служби. Основна мета культурного туризму – ознайомлення з туристськими визначними пам'ятками, пам'ятки історії, архітектури, мистецтва, природними та етнічними особливостями, сучасним життям народу. Основною умовою розвитку культурного туризму є історичний та культурний потенціал країни. Об'єкти культурного туризму охоплюють пам'ятки історико-культурної спадщини. Що це мається на увазі? Це історичні території, архітектурні споруди і комплекси, зони археологічних розкопок, музеї, народні ремесла тощо. Так і об'єкти сучасної культури, виставки, фестивалі, матеріальні, нематеріальні атрибути життя населення тощо. За прикладом європейського досвіду, в Тернопільській області реалізується сучасна туристична політика. Насамперед, делегування повноважень органам місцевого самоврядування. Підтримка місцевих ініціатив, розвиток різних форм туризму, всебічна співпраця державного, приватного та комерційного секторів. Наша область має значний потенціал для розвитку в'їзного і внутрішньокультурного туризму.
Я про